Я недавно вивчився на строїтеля, якраз мені підходить ця професія. За ці два сезони з Тойоту і Цегет побуваю у 15 містах України. Ми в тому сезоні змонтували 15 установок, і в цьому сезоні теж маємо змонтувати 15 установок. Найбільше мені місце запам'яталося. Посілок, який дуже далеко оказався, посілок називається Бистриця. Дуже жахлива дорога до їх, взагалі абсолютно. Кілометрів 30 їхали протягом 2 годин. До того, як ми привезли майданчик, там нічого не було. Вони ще такого ніколи не бачили. Зразу діти почали допомагати монтувати площадки. Коли ми вже змонтували все, зробили, нам говорять приємні слова, що ми молодці, це приємно. Я хочу дітям побажати успіху, щоб вони займалися спортом, не було в їх звичок курити, пити, і все буде добре. Головне, треба захотіти.